незбираних яблуках, по нескошених травах утікали до лісу. Від зради затравлені і палали під небом свічі кинутих хат за молодшого брата. Пішов старший брат. Пані, я дуже рада вас бачити, бо я дуже багато опікувалась біографією вашого сина. Мені чогось він так став до вподоби. Я знала, що він займався сучасними технологіями, і як я для себе зробила висновок, що це була незвична людина для села. І коли я побачила вас на відео, я почитала, побачила цей фільм, я знаю вашу біографію, я бачила могилу, а я тільки бачила. Через деякий час я буду у Волинській області, я, звичайно, з вами там побільше зустрінуся. Мене завжди цікавить одне питання. Ми почнемо з цього. Ви в ньому бачили щось героїчне? Тоді, коли він був маленький, коли він був середній, коли він середнього росту. Так, що він вже в садок ходив, то вже він мав свою думку. Він завжди мав свою думку. Він так завжди робив, як йому захотілося. Він знає, що так треба зробити, як він думає, так правильно. Але я ж тоді мала право його лупнути, які штани одіти, як все зробити. То виходило, по-моєму, у першому класі також він. Я думаю, ти ще такий маленький, іди в садик, тобі вже 6 років, але йди в садок. І він один день пішов, а потім заліз на кришу в нас, там сусіда був, а я не піду і не вийду з криші, поки ти мене в школу не повідеш. Через те, що я вже великий, я не хочу з дітками бути. Йому сюди в перший клас вести його. Цей характер сформувався вже з дитинства. Була закладена така впертість і ідея, і завжди те, що він хотів, він завжди добивався. Він поставив собі ціль, він мав її. Будь-яким способом він мав її здійснити. Такий він в мене був по життю. Mm-hmm. Він не дивився, чи гроші є, чи ні. Він має те добитися і все. Такий був ідейний. Mm-hmm. Мене ще дуже питає, мене дуже хвилює це питання. Я дуже попрошу вас з повагою до цього питання віднестися. Я знаю, що він залишив щоденник. І я трішки читала. Я знаю, що він не у вас, а він на в Луцькому телебаченні. Пані, я б так хотіла би, щоб ви його забрали у себе, щоб він був у вас. Є у Тані моєї, є він. Тут у Тані має бути. Вчора дівчинці дали почитати. Є він. Да, тобто не загубіть його. Ні, він у нас є, і комп'ютер є. Просто ми роздаємо, люди приходять. Тільки... У нас є, оригінал є, не так? Це я буду, мені залишив сльози, але Україні залишив славу, це також має значення, бо наші хлопці поміняли свідомість і поміняли те, що наш світ, весь світ, вся Європа і Америка знають, що є Україна. Раніше тільки думали, що Росія є, а тепер є українська, українські хлопці і є Небесна Сотня, які віддали своє життя, щоб поміняти щось на краще, цю владу, яка завжди чомусь у нас була попередня погана, а ця краща. А це як він вчився в інституті? Як він почав займатися технологією, такою технологією в селі? Це для мене... Його це якось вже... Тільки мобілки з'явились, він вже досконало знав, що там, які вони, і два рази поступав в це магазини, що продають, і не взяли. На третій раз він таки добився, його взяли. Він вивчив всі моделі, все, що треба про мобілки. Його взяли, він відразу через пару місяців став продавцем-консультантом. Його направили в Одесу, в Інтертелекомі працював, вже мав свій кабінет. Потім поступив сам в інститут, там також програми в комп'ютерах були. І він вчився дуже добре, сам обдарований був, але не з багатої сім'ї, сам себе. Вже в кінці курсу я йому вислала, десь працювала, вислала гроші для оплати за навчання. І якраз тоді Янукович їх скоротив усіх в Інтертелекомі. Він каже, мама, я буду магазина відкривати. Відкриває все, що в мене було в запасі, що я заробила за 10 років йому на весілля, віддала в магазин йому. Відкрив свій мегасервіс, комп'ютери ремонтував, мобілки, але я просто
була вражена, як він це все робить, свою роботу професійно, і як він це робить з добротою до людей, з людяністю. Тому що скільки боргів, мабуть, ні в кого з продавців не було, як у нього. Він все робив хлопцям добре, потім віддали, потім не віддавали. Приходили троє-четверо, грабували ті телефони. Один говорить, а другий грабує. Конкуренти з'явились, потім конкурент відкрив, вкрав телефона. І от це такий син, що добро робив, йому наказували його. Такий на мене розумний. Ця ідея України, він мені казав, що мама, це ж Україна в нас, це ж треба, щоб релігія, чому ти по-російськи молишся? Я кажу, так наш закон на московська православна віра. Ні, треба по-українськи молитись. На, в нього був викладач історії, по-моєму, в університеті. Він так Україну любив, він прищепив цю любов до України. Він каже, ні, мама, повинно все українське бути. Чому ти по-російськи в Одесі розмовляєш? Не можна. Я кажу, так не можна, там же люди всі такі. Ні, Україна повинна бути. Оця ідея в нього, він такий націоналіст. У свободі 8 років був, тягне бока його, тягне бок. Мабуть, ті газети, він весь час газети ці читав і приносив додому. І в передвиборчих кампаніях завжди за тягне бока голосував. За що його односельчани, я вам скажу, не чесно, він не дуже... Хотіли ще й набити, чого не за партію регіонів, а за свободу. Тому ще він так і неприємності з начальством у селі нашому, я вам чесно скажу. Я пам'ятаю той випадок, як його хотіли розкажіть за свободу. Так, бо і сестра, і дочка, і зять, всі і в свободі. Ну, ця ідея національна, ну, такий він в мене. Я кажу, що треба, щоб всі люди жили дружньо. І Росія, Білорусія, Україна, тому що в нас одне дерево, одна віра повинна бути і один Бог. А те, що зараз робиться, просто... А він завжди відстоював те, що Україна повинна мати все своє і незалежна від усіх бути. Ми з ним розходилися. Пані, коли я дивлюся на фотографії Мойсея, Байдовського, я бачу в них воїнів УПА. Я дивлюся на них, вони готові воїнів УПА. Я дивилась на вашого сина, він такий, він мирний хлопець. Він так, миролюбець, так. Як він став отут на Майдані, будучи таким мирним? Ну, він... Це він мирний, так, може, з вигляду мирний. А так він всередині дуже сильна, будова людина. Без батька годувався, дід бабу старенький плаче. Не знаю, чому він мене такий. Я його робила таким жорстоким, хотіла, щоб жорстоким був до цього світу, щоб заробляв багато, матеріалістом. Але бачу, він такий романтик, як і я. Він не звернув з тої дороги, які його гени. Я також була, мене життя переламало, а його ніхто не зміг. Він писав і вірші, і до своєї коханої писав вірші. Вибачте, України. Мене це дуже цікавить. Вірші, вони залишилися, вони так, збереглися? Пані, вірш, пані написав, знайдіть його. Так, ці... Чи він написав, чи може переписав своїй коханій, писав Таня його сказала. А так, я кажу, ти такий розумний, так гарно говориш. Тебе, кажу, мозги ще не висохли там. Ні, він завжди в інтернеті, в комп'ютері. Роботу шукав, ну він працював вдома, там заробляв гроші. Інтернет підключав по селах. Вже коли магазин ми розформували, то так, то вдома приходили. Також, можна сказати, напівдаром робив з твоєю добротою. Пані, скажіть, будь ласка, а у нього дідусь, прадідусь. Вони не дали йому отой ген воєвничості? Так, це гени. Під час Другої світової війни моєї мами всі сестри, брати втікали в ліс. В УПА називалось тоді, тому що і червоні партизани, і фашисти всі били їх. А вони поступили в партію. Ой, партійці в УПА. В лісі переховувались. І двоюрідна сестра також була в УПА. А в нас в селі був такий, не буду називати ім'я, він на партизані робив. І він її в місті, вона захворіла на тиф. Він її в місті знайшов, зайшов в одну квартиру, в хату, і продав її партизанам. Партизани її схватили, в центрі Камінь-Каширська рушниками обв'язали, відрізали груди і спалили живцем. Це була тітка двоюрідна мого Едіка. А моєї мами чотири сестри також вбили, вони поховані там. Будете в нас у селі, я вам покажу. Спалили моєї хати, хату моєї бабусі, там де мама мала була, на коліна ставала, того самого предателя просила. Не пали, спалили
хату спалили, вони під час виключення, і вони переховувались у людей. Брат був УПА, мамин, від голоду помер у лісі, переходив річку. І мама може також багато розказати, що ці гени у маміні лінії, вони дійсно є. А моєго тата, дід, так він служив у Великої Вітчизняної війни, я про нього не знаю. А те, що нас переслідували і вбивали родину нашої мами, це точно. Дякую. Дякую вам. Почнемо з Руневича, бо я сама інженер за фахом. І мені так це було. Я прям сама читала, думаю, та звідки в такому селі, це ж село, це ж треба працювати на землі. І отака дитина, отака людина. З Руневичем я був менше знайомий, оскільки постійно то на Майдані приїжджав з розповіді, постійно травмувався. Більше був в компанії з Сашком Хлопаченком, з Володією Пастушком. Тому вони щось попрошу 5 минут. Тому не будуть репетиція. Тому вони краще його знали. Я Гриневич завжди усміхнений, завжди веселий, завжди за правду, як і ми всі стояли там. Тому до кінця, я пригадую, зранку прокинулися, повоюємо все. І пішли, бо, бачите, наша сотня була штурмова. Тобто скрізь на порі, самі не знаю, скажені чи як назвати, бо коли ми перший раз бігли, то ми не розуміли, що по нас стріляють кулями в прорив, що ще там ми закрилися від гуму і все, і від осколків. А потім ми вже зрозуміли, що нас стріляють, і вже свідомо, що на ці кулі ніхто вже нічого не боявся, бо треба було дотиснути до правди, достояти. І Гриневич загинув на самій передовій. Сам спереді його більш ніхто. Він впав саме першим на барикаді біля банку Аркана. Від нього за 10 метрів впав Сашко Хлопаченко. Снайпер поцілив йому за ключицю, і куля пройшла все тіло. Ну, ось так. Ви стали сини, люди, діти війни. Снігам та ворам у продовженні сниться, хтось на білім коні, хтось на тім воронім, й досі скачуть, і годі спиниться. Лісові генерали наділи восполна, вистачало затяги, відваги і честі. Лісові генерали, та життя ж не війна. Озирніться довкола, скільки спалених весен. Лісові генерали наділи Бог сповна, вистачало звитяги, відваги і честі. Лісові генерали, та життя ж не війна. Озирніться довкола, скільки спалених весен. Озирніться довкола, скільки спалених весен.